Про головне – події в Харкові та області 3 квітня. Трьох посадовців Харківщини підозрюють в організації шпарини в кордоні для чоловіків. Можливістю втекти від мобілізації скористалися 19 псевдоволонтерів. Про це повідомив Офіс Генпрокурора України. За версією слідства, у переправленні ухилянтів за кордон брали участь 5 осіб. Серед них – колишня керівниця апарату ХОВА та два депутати Харківської райради. У схемі також задіяли представників благодійної організації. Саме на її запит дані чоловіків вносили до системи Шлях. Організація направляла листи до ХОВА, звідти надходило погодження. За даними прокурорів, вартість послуг була близько 60 тисяч гривень. На Харківщині від російського обстрілу загинули батько з 11-річним сином. Це сталося в селі Новоосинове під Куп'янськом. Воно знаходиться на лівому березі річки Оскіл, неподалік лінії фронту. Перед тим із населеного пункту проводили примусову евакуацію, повідомив начальник Куп'янської РВА Андрій Канашевич. За його словами, родина вперто відмовлялася виїхати, але в листопаді за участю поліції та місцевих адміністрацій матір таки переконали з двома дітьми переїхати до Харкова. Проте згодом родина таємно повернулася додому, що завершилося трагедією. У Харкові до початку нового навчального року хочуть збудувати ще 3 підземні школи. Про такі плани повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, для будівництва розглядають Новобаварський, Холодногірський та Шевченківський райони. 3 температурні рекорди за 3 дні встановила погода в Харкові. Ніколи за весь час спостережень у місті не було так тепло 31 березня, 1 та 2 квітня, заявили в регіональному центрі із гідрометеорології. Погода 2 квітня побила рекорд, який тримався 77 років. У далекому 1947 році в цей день температура була на 2 градуси нижча, ніж вчора. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.